їхав на завдання на броній машині, догнав ПТУР. Більше за рани Олексію болить згадувати той день, коли він отримав травми, адже тоді втратив побратимів через російську протитанкову ракету на Запорізькому напрямку. Один тяжелий 300, двоє легкі іще, ну і два 200. Згадує, одразу й не зрозумів, що тяжко поранений, сам вибрався із авто. Вибрались зразу, двері нічого не заклинило, трішки ще побігав, потім гостра біль. Тоді вже повзком. Олексія евакуювали до Дніпра. У 23-річного воїна медики діагностували вогнепальне осколкове поранення, а ще опіки. На операції з тіла дістали уламки, але не всі. Уламки, які мають маленький розмір, які знаходяться глибоко в м'яких тканин, вони не уражують нервів, судин, тому ми їх дуже багато, ми їх не достаємо. Дніпро залишається одним з найбільших медичних форпостів країни. Прифронтове місто щодня приймає найважчих поранених. Тут вони отримують спеціалізовану допомогу, як от вак-терапія чи пересадка шкіри. Зазвичай, аби стабілізувати пацієнтів, у медиків є всього кілька днів. Це вогнепальне осколкове поранення верхніх кінцівок, грудної порожнини, черевної порожнини, нижніх кінцівок. Мінімум це 2-3 операції в день. Буває більше, буває ми затримуємось, тому що все залежить від того, яка кількість поступила. За останні півтора роки Олексій встиг повоювати на одразу трьох напрямках – Харківському, Донецькому та Запорізькому. Складність останнього – ворог добре окопаний, а ще масово використовує дрони-камікадзе. Отож, відвоювати наші землі тяжко. Запорізька область, вона вся рівнина. Птури, все от це в прямій відомості завжди. FPV-дрони, пішов з рук камікадзе, так сказати. Одних тяжело де-то сховатися. Та попри перевагу окупантів, каже Олексій, наші оборонці тримаються. Кожен мріє повністю повернути те, що забрали росіяни. Владислав Авдієнко, новини 11-го каналу.